На минулому тижні у Славутицькому краєзнавчому музеї відкрили виставку «Народне вбрання постраждалих районів Полісся», презентував яку директор Державного наукового центру захисту культурної спадщини від техногенних катастроф Ростислав Омеляшко, який зазначив, що за 25 років їх працівниками було обстежено близько 700 сіл, де були зібрані більш ніж 1000 артефактів. І от сьогодні частина з них представлена у Славутичі. У нас понад 4000 квадратних кілометрів України взагалі зникло з лиця землі. І багато шкоди зробила катастрофа і в третій зоні, а це фактично від Дніпра аж до Стохода, до трьох районів Волинської області. І ось тоді, в 89-му році, коли з'явилися такі карти перші, стало очевидним, що ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи треба рятувати не тільки людей, в першу чергу, землю, яка забруднена, економіку, яка знищена, а треба рятувати дійсно отой великий пласт старовинної культури, який є на нашому українському Поліссі. Бо фактично радіоактивна пляма повністю зайняла всю територію Полісся. І ось тоді з'явилася ідея такого напряму ліквідації наслідків катастрофи. Я якраз цим питанням активно займався, і в 90-му році вийшла постанова Верховної Ради про створення мін Чорнобиля України і створення при ньому історико-культурологічної експедиції. Згодом ця експедиція переросла у Державний науковий центр захисту культурної спадщини від техногенних катастроф, в якому з 11-го року створено підрозділ окремий, який називається «Музей-архів народної культури українського Полісся». У виставковому залі переважно національне вбрання, а також скрині для одягу та килими, що є культурною спадщиною з 11 районів території постраждалого Полісся. Досить захоплююче про кожен з експонатів присутнім розповів пан Ростислав, бо кожну з цих речей він фактично особисто відшукав та збирав. Це одяг переважно першої половини 20-го століття, середини 20-го століття. Ось. Але він відображає оті традиції, які здавна йшли в українській культурі, власне, в українському вбранні. Крім того, на офіційному відкритті був присутній заступник голови Державного агентства України з управління зоною відчуження Максим Шевчук. По-перше, хочу подякувати Ростиславу Андрійовичу за вашу багаторічну працю, результативну, чудову. Хочу сказати, що дана експозиція, дана виставка, вона організовується в рамках національного проєкту «Магніти України. Чорнобиль». У співпраці та за підтримки нашого Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, Міністерства інформаційної політики та культури, Державного агентства з розвитку туризму України, Київської обласної державної адміністрації та, звичайно, міста Славутич та керівництва. Дякую за підтримку і я дуже радий, що ми розвиваємо разом туристичний і культурний потенціал цього регіону. Щиро дякую за вашу участь. Міську владу представляв перший заступник міського голови Віктор Шевченко, який приєднався до слів подяки всім науковцям, що брали участь у експедиціях, завдяки старанням яких виставка наразі в нашому місті. Відкриття такої виставки, воно символічне для міста Славутича, оскільки саме в Славутичі живе багато людей, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, якісь і сьогодні мешкають в місті Славутичі. Я сподіваюся, виставка буде досить така затребувана серед славутичан, гостей і гостей нашого міста. Крім того, Віктор Шевченко до слів подяки додав ще й подарунок, який поповнить фонд музею експонатом сучасної історії міста. Експонати до експозиції «Промисловість». В цьому році, як ви знаєте, славутичани, сподіваюся, знають, відкрито нове підприємство, товариство з обмеженою відповідальністю «Базальтові технології», які
освоїли і здійснюють виробництво надзвичайно технологічного, сучасного матеріалу, з якого можна виготовляти вироби від броні, бронежилетів, захисних касок, до корпусів яхт, дронів і навіть контейнери для зберігання відпрацьованого ядерного палива. Це, Максиме, щодо подальшої роботи із Славутичем пропонуємо. І всі ми сьогодні в таких от масочках захисних, тому що знаємо, у нас продовжується адаптивний карантин, і славутицькі підприємства, вони освоюють виробництво сучасних дезінфікуючих засобів для медичних закладів, для харчової промисловості, для промислових великих об'єктів, пане Максиме, і ще один напрямок співпраці, і таке підприємство не одне, це товариство з обмеженою відповідальністю сучасне миюче обладнання і товариство з обмеженою відповідальністю «Оніка» також ось в цей останній час також освоїли виробництво таких сучасних дезінфікуючих засобів. То є у нас що вписати і в сучасну історію міста Славутича. Ну і, пане Євгене, вам бажаю відвідувачів і великого попиту на ту виставку, яку ми сьогодні відкриваємо. А відвідати виставку можна до 23 жовтня включно. На другому поверсі краєзнавчого музею міста Славутича у затишній залі на вас чекають повсякденні та святкові національні вбрання, рушники з різноманіттям орнаментів, кожен з яких натхненно був створений руками наших пращурів.